У дівчаток від 49 до плюс 71, і в хлопчиків у теж у найменші 49 кілограмів, і найважчі понад 89 кілограмів. Це закінчення року, і ми зробили в першу чергу для груп початкової підготовки, для найменших, у які вперше приймали участь. Вже пройшов з вересня у місяця у деякий період, вони вже щось навчилися, і потрібно для спортсмена є підготовка, і обов'язково повинен бути старт. Зараз робить поштовх закидальська Софія у ваговій категорії 64 кілограми. Софія Закидальська здобула перемогу у своїй ваговій категорії. За її словами, тренується 4 рази на тиждень по 3 години. Емоцій просто море. Дуже рада. Я дуже довго билася до цього результату. Нарешті надію, що результат скоро буде ще більше. То, що я дівчина, це ще не означає, що дівчата не можуть займатися таким видом спорту. Цим спортом можуть займатися абсолютно всі. Хто хоче займатися, є бажання, будь ласка. Володимиру Семенині 12 років. Він вперше бере участь у змаганнях. Мені важка атлетика просто більше подобається з усього. Хочу класно виглядати, мати біцепси, трицепси і всякі таке інакше. Ми приїхали тільки так, щоб подивитися. Ну, так, перший раз на змагання. Але якщо займу якесь місце, то і так буде добре. Глинський Богдан робить поштовх у ваговій категорії 49 кілограмів. Хочу бути сильним. Мені це подобається. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.